Психологічно-соціальну драму покажуть на сцені мистецького центру «Світовид». У Коломиї правдиву історію про мрію «Квиток у життя» Франкотеатр вперше зіграв у 2018 році. Тепер на глядачів чекає абсолютно оновлений склад акторів, адже здебільшого виконавці ролей у цій титулованій виставі – діти, які за цей час виросли. Початок заходу о 16 годині 14 січня на сцені Коломийського мистецького центру «Світовид». Як душа приходить на землю? Як відбувається народження маленької людини? Відповіді на ці питання отримаєте, відвідавши титуловану виставу Франкотеатру «Квиток у життя». Та найгірше, що інколи душі, що народились, змушені повернутися на небо в розчарування і на бажання більше народжуватися. Режисер-постановник Іван Данілін, художнє оформлення Сергія Ярмоленко, інсценізація Ірини Ярмоленко за мотивами книги Катерини Орлової «Все краще дітям» і кінофільму Люї Моралеса «Ангел-охоронець». «Квиток у життя» – це болючі питання і дитяче судження про світ та народжуваність, як процес, що відбувається незалежно від майбутніх потенційних батьків і суспільства. Психологічно-соціальну драму покажуть у Коломиї 14 січня о 16 годині на сцені мистецького центру «Світовид».